На календарі 30 березня. Сонце зійшло о 6 годині 34 хвилини, захід – о 19 годині 19 хвилин. Місяць у знаках Стрільця та Козерога. Йде 22-га місячна доба. За народним календарем 30 березня – теплого Олекси. Так у народі називають День Святого Олексія, чоловіка Божого. Якщо в цей день тепла погода, то й весна буде теплою. У цей день пасічники виставляють вулики на пасіку і просять, щоб бджоли приносили віз Господу на свічки, а людям мед для їжі. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 30 березня у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням. День – дощ. Вітер південний 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 81%. Миколаєві нічна температура плюс 7 градусів, в день 11 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 5, плюс 6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 8-15 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Бажаємо вам доброго настрою!